Дні великодніх свят про найбільш соціально незахищені верстви населення на Прикарпатті потурбувалися меценати та благодійні фонди, зокрема «Карітас». У Коломиї до участі у акції зі збору продуктових наборів для малозабезпечених громадян прилучилися підприємці та жителі міста. Для Любові Мазурик співпраця із «Карітасом» триває вже давно. Вона багатодітна мама, у жінки 7 дітей. В благодійному фонді мазурикам допомагають і продуктами, і одягом. Уже третій рік поспіль численна сім'я отримує у подарунок великодній кошик від «Карітасу». Особливо він потрібний цього разу, каже пані Любов, адже ціни на продукти підскочили чи не вдвічі. Взагалі-то діти сюди устроєні, постійно ходять. «Карітас» допомагає продуктами, речами, чим можуть. Бо багато дітей, і взагалі «Карітас» постійно допомагає. Молодці, добре, що допомагають людям, що так є, їм вдячні. Загалом цього року 300 сімей отримали від «Карітасу» великодній кошик, що є своєрідним рекордом, адже за останні роки це найбільша цифра. Це малозабезпечені люди, інваліди першої та другої груп, діти з малозабезпечених сімей та діти-інваліди. Протягом місяця вони подавали у благодійний фонд заявки, розповідає директор «Карітасу» отець Сергій Трифяк. Писали прохання, ці люди, це на протязі місяця, це більша частина, це наші підопічні. У символічному кошику святковий набір продуктів – це, звичайно, шпаска, борошно, ковбаса, сир, яйця, масло, олія та інші. Формувати великодній кошик, каже Сергій Трифяк, уже традиційно допомагають приватні підприємці, з якими склалася багаторічна співпраця. Цей великодній набір коштує близько 150 гривень, це з тим, що ми могли, що ми залучили велику частину власне безкоштовних продуктів, які надали, які ми не можемо врахувати. І ці набори, це є таким подарунком наш і наших жертводавців для людей, які потребують до Великодня. Акцію «Великодній кошик» Коломийський «Карітас» організовує 8-й рік поспіль. Тут, кажуть, хочуть у першу чергу поділитися теплом, а потім допомогти і матеріально тим людям, які цього дійсно потребують. В наш час, в такій обстановці, це дуже потрібно, бо через те, що люди мало забезпечені, їм тяжко виживати в цій обстановці. Цього року, констатують у «Карітасі», через затяжну економічну кризу кількість заявок на передвеликодню допомогу суттєво збільшилася. Тут сподіваються, що зростатиме і кількість благодійників, які не забуватимуть про милосердя та допомагатимуть тим, що потребують.